Мої вітання в студії Олександра Литинська. 16 травня у народі відзначають Тимофіїв день. Погожа днина на Тимофія, як вірили, є прикметою подібної погоди наприкінці місяця. І, власне, прогнози синоптиків на найближчу добу пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході очікується мінлива хмарність із грозовими дощами невеликої інтенсивності. Уночі тут близько 10 градусів вище нуля, денний максимум 17-20. Температура в північних областях у нічний час коливатиметься від 6 до 8, а в день становитиме 18-20 тепла. Хмаритиметься з проясненнями, мають пройти короткочасні опади. На сході мінливу хмарність супроводжуватимуть нетривалі грозові дощі, нічний мінімум тут плюс 9, денна температура повітря сягне 18-градусної позначки. Хмаритиметься з проясненнями над півднем країни, невеликі опади передбачаються на Херсонщині, стовпчики термометрів протягом ночі опустяться до плюс 11, а в денний час фіксуватимуть значення близько 19-20 з плюсом. У Криму теж час до часу очікуються хмарність із проясненнями та нерясні дощі. Ртутні стовпчики вночі покажуть 12-13, у день температура максимально підніметься до 18 тепла. У центральних областях нічна температура повітря триматиметься близько 9 градусів, у день буде плюс 20. Пануватиме мінлива хмарність, часом мають пройти опади із грозою. Фасадна та флігельна будівля на Пушкінській 10 у столиці були зведені за проєктом архітектора Павла Спару у 80-90-х роках 19 століття. Ця садиба стала відомою в місті завдяки розташуванню в ній Київського вегетаріанського товариства, заснованого 1909 року, а також відкриттю там однієї з перших у Києві вегетаріанських їдалень. За адресою Пушкінська 10 наприкінці 19-го, на початку 20-го століття також мешкав знаменитий релігійний та політичний філософ Микола Бердяєв. А далі про погоду. Тож у столиці та області ртутні стовпчики термометрів протягом ночі фіксуватимуть плюс 10, а в денну пору підтягнуться до 20-градусної позначки. Хмаритиметься з проясненнями, можливі короткочасні дощі, вітер північний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!